Податкову міліцію пікетували в Житомирі. Близько півсотні активістів самооборони та місцевих підприємців вимагали зустрічі з новим керівником відомства, аби поскаржитися на корупційні зловживання його підлеглих. Мітингувальники передали чиновнику чорний список, на їхню думку, нечистих на руку податківців. У відповідь в управлінні доходів і зборів запропонували організувати комісію із залученням представників громадськості, аби вже вона розслідувала кожен випадок, в якому, ймовірно, був порушений закон. Осталися ті люди, які завжди були при будь-якій владі, які кошмарили наших житомирських підприємців, які незаконно висували їм вимоги по незаконному стягненню ПДВ. Спільно, скажімо так, так звану спільною комісію, ми можемо з'ясувати всі ці питання. Я не проти, я тільки за.